вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, і ведучий Дмитро Василець. І цієї години зі мною у студії політичний експерт Ірина Теран. Вітаю вас. Та економіст Борис Кушнірук. Вітаю вас. Вітаю. Олег Гладковський вийшов під заставу понад 10,5 мільйонів гривень за колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони внесли родичі. Про це повідомив адвокат підозрюваного Руслан Волинець. При цьому він додав, що його підзахисний продовжує голодувати. Національне антикорупційне бюро України затримало Олега Гладковського 17 жовтня у Борисполі. Перед затриманням він хотів вилетіти з України нібито на міжнародну автобусну виставку до Брюсселя. Гладковському закидають зловживання службовим становищем. 18 жовтня йому повідомили про підозру, а вже наступного дня Вищий антикорупційний суд відправив Олега Гладковського на 2 місяці під варту за альтернативою застави у понад 10 мільйонів гривень. Пані Ірино, як ви можете прокоментувати таку подію? Але ж ми розуміємо, що 10 мільйонів гривень для Гладковського – це, як простому українцю піти просто купити хліба до магазину. Чому такі цифри? Це в мене особисто, як громадянина України, визиває обурення. Як з вашої точки зору? Тут є дуже багато причин і дуже багато взаємозв'язаних причин. Я постараюсь дуже коротко. Дивіться, коли, власне, сам Зеленський, скажімо, не сам Зеленський, а команда Зеленського, при команді Зеленського почалися, так би мовити, обіцяні затримання в вигляді обіцяного затримання Гладковського. Одразу після того, як з'явилися акції «Ні капітуляції», тобто, коли Зеленському не вдалося виконати свою основну обіцянку, зробити певні кроки до миру, тому що це була одна з його обіцянок, припустимо так. І також тривають справи проти Петра Порошенка. Зараз іде процес, коли сам Зеленський, він не зацікавлений посадити цих людей, не зацікавлений довести ці справи до вироку, а зацікавлений підвішати їх на політичні гачки. Тому що політичні гачки дають змогу для політичних домовленостей. А політичні домовленості, бачите, як прапор переходять від однієї влади до іншої, до 3-ї, до 10-ї. Я дуже сподівалася, що ця влада відійде від старих традицій, знаєте, політичних договорників, але зараз складається враження, що ні. Зверніть ще увагу, у Зеленського за останній місяць на 7% впав особисто в нього, особисто рейтинг. Це дуже великий відсоток, зважаючи на те, що до того він тільки зростав, його рейтинг. І зараз йому потрібно зробити хоч що-небудь з обіцяного. Перше, це були посадки. Але, знову ж таки кажу, вийшла людина під таку смішну заставу, як ви говорите, теж погоджуюсь, що для Гладковського. І плюс, за що він був затриманий? Він не був затриманий за справи оборонпрому, про що було таке, пам'ятаєте, гучне дослідження наших колег-журналістів. Його затримали за погану декларацію, його затримали взагалі за такі, знаєте, зовсім статті, не прив'язані до Укроборонпрому. Це навіть смішно про це говорити. Чому не розвинуто провадження в цій справі? Чому ніяких слідчих дій не проводиться? Хіба вони не розуміють, що якщо випустите людину з такими грошима під заставу, завтра її вже в Україні може не бути? Дякую. Пане Борисе, як ви можете прокоментувати, що у нас в Україні так сталося, що НАБУ, якщо ловить якусь рибу, тобто корупціонера, таке враження, що вони займаються спортивною рибалкою. Тобто зловили, показали і відпустили. Тобто така смішна застава і такий короткий строк. Як це зрозуміти? Ви знаєте, так сталося, що сьогодні трапилась доволі сумна подія, трагічна. Сьогодні загинув в авіакатастрофі Тарас Кутовий, колишній міністр агрополітики. І в першу чергу я хочу висловити співчуття рідним Тараса. Я з ним був особисто знайомим. Це був великий патріот України, і мені дуже шкода, що так трапилось. Подія буквально декілька годин, тому я, чесно кажучи, був в такому стані, коли я навіть не певен був, що я готовий їхати на телеефір. Це по-перше. Тепер щодо історії з Гладковським та й будь-якою особою. Проблему потрібно розділити на декілька частин. По-перше, будь-які підозри і обвинувачення – це ще не вина людини. Те, що людину в чому звинувачують, це ще не значить, що людина винна. І коли кажуть, а чому його не тримають під вартою, то виникає питання, вибачте, а хто би хотів би на його місці опинитися, сісти і сидіти за злочин, який ще ніким не доведений. Тому в усьому світі є доволі чітке правило, що переважно людина має знаходитись на свободі за рідкісними виключеннями. Наприклад, для мене завжди є таким класичним кейсом, це те, що, наприклад, в Штатах, там штатне законодавство, в штаті Нью-Йорк Є лише одна підстава для тримання людини під вартою – це вбивство, навмисне вбивство, так зване вбивство першої ступені. З усіх інших випадків обов'язково має бути застава, не більше того. Причому застава – це, знову ж таки, вона визначається не виходячи з припущення, яке вважає слідство, що нанесено збитки. Тому що, умовно кажучи, ще не встановлено навіть провини людини, да? І ви ще не встановили, нічого не довели суду. Тому визначається застава, виходячи з того, яка сума має бути такою, щоб не робили вигідним людині переховуватися. Тому в будь-якому випадку, це стосується не тільки Гладковського. Я дуже негативно ставлюсь до затримань. Ну, хоча б тому, що я сам в своєму житті це пережив. Але ми бачимо, що журналісти за декілька років вже зробили стільки фактажних розслідувань, які чітко говорять, що це корупція. І ми бачимо, як правоохоронні органи не виконують своїх зобов'язань і не роблять нічого з цього приводу. Стоп. Але тут давайте розберемось. І так, по-перше, в розслідуванні, яке проводилось, було прилюднено на початку цього року... Ну, і Анатолій Шарій з цього приводу робив розслідування. Ну, Шарій, це взагалі окрема історія, давайте Шарія не згадувати. Але історія Бігуса, який сказав, що проводив розслідування, насправді це було не розслідування, це просто йому передали з прокуратури, передали документи. В тому числі відеозаписи, телефонні, смс-ні повідомлення. Вибачте, це було ж не з неба звалилось, воно було в рамках кримінальних справ, які розслідувалися. Так от в цих справах, насправді, Гладковський, якщо брати безпосередньо Гладковського, жодним чином не причетний. Там лише є припущення, що син просив батька про щось, щоб допомогти тим... Ви його декларацію бачили? Державного чиновника може бути такі статки? Гладковський на момент, коли він очолив посаду, він був доларом, якщо не мільярдером, то сотні мільйонів доларів у нього було статки, офіційні, задекларовані. Тому питання не в тому, є у людини статки чи ні. Вони у нього є. Тому, по-перше, по самій справі, почитайте. Сліпий траст, я так розумію, і став головою Укроборонпрому. Зараз давайте поділимо. І так. По факту, те, що ми маємо в справі, де було звинувачення в розслідуванні Бігуса, насправді там Гладковського навіть притягнути не можуть ні до чого. При тому, що зробив Порошенко, коли ці звинувачення з'явилися, він єдине, що зміг спочатку його відсторонити від посади, а потім звільнити. Ну, щоб умовно, щоб не казали, що він захищає Гладковського від розслідування кримінального. А тепер подивимось. І так, по тій справі нічого. Гладковський, до речі, за це літо 10 разів вилітав з України. Ну, це офіційно, причому це інформація. Останній раз він був на початку жовтня, вилітав з України. Тому умовно, що розповіді, що він кудись планував побігти, все це теж вилами на воді писано. Але, давайте завершимо. Так от, в даному випадку питання полягає в тому, що те звинувачення, яке йому зараз пред'являють, наприклад, можна відіслати, щоб не казати, що я когось захищаю. Була стаття Юрія Бутусова, це головний редактор «Цензора», де він по пунктам пояснив, що всі звинувачення, які стосуються того, що йому зараз пред'являють, це взагалі пусте. Там жодного криміналу немає. Це не я сказав, це Бутусов сказав, да? Це ще раз кажу. Це неоднозначно видання. Ні, ще раз кажу. Але в даному випадку, він розібрав ті звинувачення, які є. Я зараз тому і кажу, що я не свою даю оцінку, я даю оцінку людини, яку не може придивити, що вона там привітно ставиться до Гладковського, наприклад. Тобто питання полягає просто в чому? Я не проти розслідування щодо Гладковського, але, по-перше, воно має бути дотримуватись законодавства, бо там же ж є історія, яка насправді ще не завершилася. Його ж затримали фактично з порушенням Кримінально-процесуального кодексу. Дякую. І в зв'язку з цим я завершу. І в зв'язку з цим, якщо я завершу просто думку, і в зв'язку з цим, те, що його затримало з порушенням Кримінально-процесуального кодексу, норм, це ще може вилітись в те, що потім будь-які звинувачення, які будуть пред'являтися до Гладковського, завершиться нічим. Добре, а давайте тепер в плюс моєї версії, добре? Ви говорите, що людина, яка не вчинила когось, не вбила кримінальний злочин, не повинна бути затримана під вартою, так? Так. Наша практика... Ні, це світова практика, але поводьтесь з тим, що Україна від світової практики ще йде до неба рачки. Приклад простий. Пашинський. Він не вбив нікого. Так, я не є прихильником Пашинського, Боже борони, і вважаю, що він винен в цій ситуації, чисто моя суб'єктивна думка, але його взяли під варту, раз. Інші... Почекайте далі. Люди, проти яких зробили звинувачення, наприклад, Луценко і Гонтарєва, де вони зараз знаходяться? Юрій Луценко в Україні. Юрій Луценко вивчає англійську мову в Лондоні, а пані Гонтарєва лічить там ногу. Великобританія, так. Великобританія єдина країна, котра не видає правоохоронним органам своїх людей. Де гарантія, що маючи такі великі статки і маючи такі хоча б підозри, звичайно, ви праві, людину не можна називати винною, поки не винесено рішення. Але такі підозри і маючи такі статки, людина все-таки, знаючи нашу ще плюс правову і судову систему, не ризикне і не плюне на все і не поїде за кордон. Гарантій цьому нема. Друге, то, що я говорила вам про політичні гачки, так? Ви помітили, що акції припинились? Ну так, звісно. От. Чи немає в цьому зв'язку, в тому, що були акції, як тільки взяли людей з команди Порошенка, дуже серйозно за гачки прицепили, а потім людину з команди Порошенського відпускають, і акція припиняється. Якось дуже дивне співпадіння. Чекайте, Гладковського відпустили тільки сьогодні. Акція була проведена купою організацій. Акція була оголошена безстрокова акція. Що значить безстрокова? Там Майдан, що ли, влаштували? Акція була оголошена як безстрокова. Ще був просто мітинг, на який зібрались люди, висловили позицію. Ні, ви неуважно слухали. Акція була об'явлена як безстрокова акція. Що значить безстрокова? Там це організував Майдан. Акція була названа безстроковою. Вона та палатки хтось поставив? Ультиматуми з конкретними питаннями. В даному випадку ніхто не говорить, що акції в той чи іншій мірі будуть тривати, відбуватися далі. Але, знову ж таки, їх проводять люди, які визначають частини, яких не те, що там добре ставиться до Порошенка, які фактично його вважають ворогом України. Тому, умовно кажучи, тому, вибачте, ну, ні, ну, почекаємо. Ворог Порошенка, якщо Порошенко виступив на одному з своїх мітингів. Ні, він прийшов туди і виступив. Вибачте, що було, нагадаю, що ключовими фігурами на цих заходах були так звані національні дружини Білецького. Які кричали «Порошенко!». Нічого подібного. Кричали, є відео, де він сідав в таксі, і всі кричали «Порошенко, Порошенко!». Порошенко, так, нацбригада, нацдружина, вони офіційно оголошують його винуватим у всіх. Я думаю, що в нас є телефонний дзвінок, я думаю, це знизить градус напруги. Ви в ефірі, слухаємо вас. Формулюйте своє питання. Так. Ви в мене питаєте? Бо я тікаю там. Діло в тому, що чого в селі за дві дошки вкрадені дають 2 роки судебності. А тут отакі от мільйонами ворують і ніхрена спецслужб. Я не знаю, ну нічого немає. Чого так? Дякую, питання зрозуміло. Пані Ірино, все ж таки, чому за 2 доски дають там 2 роки, а за мільйони вкрадені на армії, і це доведено, це публічно, і дорожчі для держави в плані державному, чим якісь там викрадені пару мільйонів з державного бюджету. Ну, подумаєш, це ж державний бюджет, це ж вважається, те, що загально вважається, по суті, нічиєм, наша така ментальність, психологія. Я взагалі дивуюсь людям, котрі покидали бізнесові посади, котрі відмовилися від бізнесу, від широких, хороших посад, величезних зарплатами, так? І пішли, наприклад, народні депутати, зарплата якого? 20 тисяч гривень. От навіщо? Я ніколи в житті не повірю, що ці всі люди, які покидали свої посади, пішли на державну чиновницьку роботу тільки тому, що вони так щиро хочуть змінити Україну. Ну не повірю. Можливо, серед них є 2 таких людей, ну 3, ну 4, ну не 450, повірте мені точно. Якщо люди йдуть на державні посади, залишаючи величезні заробітки, значить не хочуть з тої державної посади щось отримати. Висновки напрошуються самі собі. Яким способом можна з державної посади щось отримати? Тільки через корупцію. І не хочу звинувачувати абсолютно всіх. Ну просто мене дивує, чому люди з великих великих посад, з великих зарплат, раптом їх кидають, ідуть на таку низькооплачувану посаду в державну. Але якщо ми просто візьмемо Гладковського, він, от, пане Борис каже, що він був мільярдером і... Мільйонером, так. І він якраз, от, як ви кажете, пішов на державну посаду з малою зарплатнею, щоб щось зробити, я так розумію. Але ж, ну, ми всі розуміємо, що куди бізнес його подівся? Ну, тобто він, як Порошенко, віддав від сліпий трас, чи що з ним сталося? Тобто ми ж розуміємо, що цей бізнес може пов'язаний бути з сферою оборони, і він таким чином міг стимулювати свій бізнес. Тобто, ну, ми бачимо стільки... незрозумілих ситуацій, і ми не бачимо реальної якоїсь адекватної реакції. Він же ж пішов Укроборонпром. Це що це за організація? Це організація, яка займалася такими закупками. Він пішов не на Укроборонпром. Він був замсекретаря РНБО і відповідав за питання безпеки. В даному випадку, щиро скажу. В даному випадку і за питання відповідав закупок для нашої армії, правильно? Ні. За закупки відповідає там купа людей. Але він курував це питання, правильно? Він був одним із кураторів сфери військово-промислового комплексу. Але, ще раз кажу, питання полягає не в тому. Я не є прихильником Гладковського. Більш того, я вважаю, наприклад, що в історії з його сином він в будь-якому випадку підставив того ж Петра Порошенка. Тому що, умовно кажучи, якщо син пішов займатися бізнесовими справами, які мали відношення до Укроборонпрому, то тим самим він вже створив проблему конфлікту інтересів для батька. І батько не міг не знати, що син цим займається. Тому я чудово був інформований з цього приводу, і це привід для кримінального провадження. Тому я кажу, що я не є захисником Гладковського. Але потрібно чітко розділити підозра, обвинувачення і засудження людини. Лише суд, які визначать, чи є в діях особи склад злочину, чи взагалі була подія злочину. І тільки після того людина може триматися за ґратами. До того часу, і це, ще скажу, це стосується... законодавство. У нас, якщо злочин не насильницький, тоді суд зобов'язаний суму залога зазначити, суму застави. І таким чином у нас законодавство якраз дуже ліберальне цього приводу. В даному випадку, я ще раз скажу, я не проти того... Просто сума застави, вона викликає питання. Сума застави, для чого сума застави взагалі? Вона ж визначається, насправді, визначається виходячи з того, яка сума має бути достатньою потім для правоохоронних органів, щоб розшукувати людину, і яка має бути співмірною з доходами цієї людини. Це хоча б $1-2. Ви ж кажете, що він... В даному випадку, уявіть собі... Хоча б декілька мільйонів. Це нормально. А тепер давайте відгорнемо ситуацію назад. Уявіть собі ситуацію, що... Вся ця історія, принаймні виходячи з тих звинувачень, які є, принаймні поки що, я не знаю, що може з'явитись нове, але ті звинувачення, які є, цілком ймовірно завершаться пшиком. Хто має компенсувати... Це не факт. Що ж кажу, я це виключаю, принаймні, з того, що написав той же Бутусов. Це, я ж кажу, не я написав. Тому уявіть собі ситуацію, що ситуація завершується пшиком. Хто компенсує втрати людини від того, що він залишав в заставі гроші, причому, що вина його не доведена? Ми всі знаємо, що ніхто нічого не компенсує. У нас в Україні взагалі нічого не компенсується. Так от тому я і кажу. А хто компенсує Надії Савченко, що вона рік сиділа в СІЗО, якщо доведуть, що вона невинна? Ну, припустимо. Ну, припустимо, що вона невиновна. Це ж ваша риторика. Савченко, справді, тут інша історія. Бо є злочини. Ні, я поясню. Ні. Є злочини, ні. Є злочини, які пов'язані з терористичною діяльністю. Це злочини особливо небезпечні для країни. Корупція, я так розумію, це для України безпечно. Якщо людина хотіла здійснити теракти і вбити людей, то насправді її не повинні були випускати до завершення слідства. А якщо не хотіла? А якщо вийде, що вона невинна? Хто їй компенсує це? Ще скажу, є злочини. Тому держава в деяких випадках означає, що є типи злочини. Ну, наприклад, людина є серійним вбивством. Чи можна його Давайте все ж таки на прикладах конкретних, щоб ми не говорили взагалі. Савченко готувала терористичний акт. А звідки ви знаєте? Ну це хіба доведено в суді? По-перше, з цього приводу вже багато відео. Ви самі говорили, поки довина в суді не доведена, не можна назвати людину злочинцем. Я вам сказав, що є види злочинів, пов'язаних, особливо тяжкі злочини, які можуть бути вважатися небезпечною просто для кожного з нас. Я просто кажу, що ви кажете це в стверджувальній формі, тому Надія Савченко зможе до вас звернутися і подати до аналіз до суду, і таким чином ви собі не зможете аргументувати, що ви праві. Є на даний момент обвинувачення в тому, що вона займалася підготовкою до терористичного акту. Але це звинувачено, і вона в суді не доведена. А чому вона зараз на свободі? Оце питання до наших правоохоронних органів, судових органів. Але все ж таки, давайте порівняємо. От ми беремо Надію Савченко і ми беремо Гладковського, чий син добре працював у сфері оборони останні півроку. Вірніше, 5 років. Це в 16-му році було. Але для суспільства, що небезпечніше, з вашої точки зору, Надія Савченко чи Гладковський? Для мене очевидно, що людина, яка готувала теракт, причому це не просто міф, а з реальними зброями і так далі, вона є страшніше небезпечною. Це може сфабриковано було бути справа. Відео було сфабриковано, там і купа документів, зброя, яку затримали з... Така ж купа є у справі Гладковського, правильно пані Ірина каже? Та ні, ще раз кажу, є злочини, які стосуються, наприклад, господарської корупційної діяльності. Тобто ви вважаєте все одно, що Гладковський заподіяв менше шкоди, ніж Надія Савченко? Поки що для України. Це просто дуже цікаве питання. Питання полягає не в шкоді. Шкоду встановлює суд. Ми поки що не знаємо, хто яку шкоду вніс. Є питання полягає в тому, що є звинувачення, по яким справді людина має знаходитись під вартою. Це злочини проти людини, особливо тяжкі вбивства. А вам відомо, що якраз ці так звані сепаратистські статті, політичні статті 109, 110, 111, 258, тероризм, коли Порошенко прийшов до влади, вони обрали, що іншого запобіжного заходу, ніж арешту, немає по цим статтям. Для особливо тяжких злочинів не може проти держави бути. Але як тільки прийшов Зеленський, цю норму з КПК убрали, прибрали. Тому що команда Порошенко прекрасно зрозуміла, що саме по цим статтям будуть тримати їх під вартою. І це причиною стало саме основною, чому... Рішення приймалося вже команда Зеленського, причому тут команда Порошенко. Ну, а тільки Зеленський прийшов, я думаю, що команда Порошенка була на коні, як би мовити. Ні, ще раз скажу. Давайте, почекайте, давайте, ми просто можемо, ми залізли в дебрі, які нам не потрібні зараз. Є історія з Гладковським, її має розслідувати правоохоронні органи. І з того, що принаймні на сьогодні є, у мене великі сумніви, що там чимось завершиться. Але в будь-якому випадку розслідують. Просто поки що справа виглядає надто, скажімо, політичним підтекстом, в тому числі в контексті того, що говорила пані Ірина, пов'язано з тим, що на когось хочуть тихнути. Хоча переконаний, що нікого, в тому числі Порошенка, на гачок не посадить. Дякую. Пані Ірино, до вас таке ж саме питання. От ми бачимо Надію Савченко і бачимо Гладковського. Все ж таки для України ці дві персони, які з них більш небезпечні? Гладковський чи Надія Савченко, з вашої точки зору? І аргументуйте, будь ласка, свою відповідь. Ви знаєте, тут в єдиному погоджуся з моїм колегою, що поки немає вироку, немає розслідуваної справи, не можна говорити, що з них хтось винен. Але, як на мене, не можна приміняти двійні стандарти. Тобто, коли це вигідно, давати людину під заставу, коли, і ми говоримо, аргументуємо це, що це правильно. Коли не вигідно людину під арешт, ми теж аргументуємо, що це правильно. Ви абсолютно правильно казали, якщо людина вчинила тяжкий злочин, це абсолютно виправдана міра. Але скільки було таких випадків, що людей звинувачили в тому, чого вони не чинили. І ці люди роками знаходилися в СІЗО. Хто буде їм компенсувати те, що вони знаходилися в СІЗО? Скільки таких випадків було? Були такі випадки? Ви ж не скажете, що їх не було в природі. Тому, розумієте, ґрунтуватися зараз на тому, що хтось там показав якесь відео, якесь це буде доказ в суді, буде вина, тоді будемо говорити. Але, знову ж таки, двійні стандарти. То ми її беремо під варту, то ми її випускаємо з-під варти. То ми комусь призначаємо заставу, то ми комусь не призначаємо заставу. Отака от каша виходить. Як на мене, закон повинен бути один. він чітко прописаний. І треба не шукати якісь підтексти, що в цьому випадку ми там робимо так, а тут так, а робити все правильно, чітко по закону. Хто більше винен? Я не можу сказати, хто більше винен, тому що я не знаю справи Савченко, я не є криміналіст. Не винен, а найбільшу загрозу несе українському суспільству. Зараз вже, думаю, не несе ніякої, ні той не несе загрозу. А то, що вони зробили до того, це повинно розслідувати слідство. Крім того, дивіться, в нас ще дуже багато інших справ є. Чому ми забуваємо про те, що порушено 13 кримінальних справ проти, наприклад, Петра Порошенка. Є кримінальна... Жодної справи проти Петра Порошенка не порушено. Портнов порушений. Кримінальні провадження. Порушені кримінальні провадження по... подіям, де жодній кримінальній справі Петро Порошенко не виступає в якості підозрюваного. Давайте, добре, трошки згодом поговоримо. Зараз просто є телефонний дзвінок у нас в студію, людина дуже довго чекає. Слухаємо вас, ви в ефірі. Слухаємо вас, ви в ефірі. Так, я хочу звертаюся до вас з Павлограда, Дніпропетровська область. От скажіть мені, будь ласка, скільки можна цяцькатися з тими підозрюваними? І скільки можна спекулювати оцими заставами? Це хто заробляє на цих заставах? Кому платять ці застави? Ви що, смієтеся? От дивіться, в 90-му році в нас сусід, хлопчик, заліз у магазин. Це 86-я прим, да, от 10 років. Його хто-небудь випустив під заставу? Чи дали матері його побачити? Дякую, дякую, у вас питання зрозуміло. А це, ви кажете, це злочин. Пане Ірино, як ви можете прокоментувати все ж таки, що у нас такі подвійні стандарти в Україні? Це історія стара, вона назвала 90-й рік. А раніше справді не існувало взагалі такої процедури. Людям, насправді, людям абсолютно неважливо. Вони не будуть розбиратися в законодавстві. Їм пообіцяв Зеленський, що посадки будуть. Люди зараз очікують посадки. У нього такий відсоток був довіри не тому, що всі любили конкретно Зеленського, а всі очікували, що він виконає те, що він обіцяв, як людина, яка ще не була при владі. Прийде весна, саджати будуть. І я вам більше того скажу. Оце падіння його рейтингу на 7% – це показ того, що він не виконує свої обов'язки, верніше, свої обіцянки, які обіцяв людям. І якщо він далі щось такого не зробить з того, що обіцяв, в нього нічого не виходить. Він пообіцяв зробити пару кроків до миру, зірвалося там, не будемо зараз говорити причини, що там зірвалося, нема розведення військ, формула Штайнмайєра не втілена в життя. І невідомо, чим закінчиться зустріч у Нормандській четвірці, правильно? І, значить, не виконав цю обіцянку. Він обіцяв посадки, посадок теж не виконав. Ми бачимо тільки, що проти людей заводяться кримінальні справи, допустимо, чи кримінальне провадження, до вироку не доведено жодна. І кивати на те, що дуже мало в нього часу, теж не треба, тому що уряд же працює, скільки там, 50 днів, Верховна Рада працює 50 днів, вже що-небудь, хоча б старі справи до вироку можна вже було довести. Але дивіться ще по цих справах. Справи чи провадження, в яких фігурує, допустимо, будемо коректно висловлювати, з Порошенко, в яких фігурує той самий Гладковський, не порушили люди Зеленського? Справи щодо Порошенка порушив хто? Портнов. Справи щодо Гладковського, хто його затримав? НАБУ. НАБУ, ким формувалось? Ще представниками тієї влади. Тобто Зеленський дуже хитро зараз робить. Якщо раптом він справи не доведеться до кінця, він пояснить людям, це не я. Це стара влада, або ще стара-стара влада, так? Я не винен. А якщо раптом все піде так, як він хоче, і справа буде якась розрулена і доведена до вироку, медалька буде вже на Зеленському. Побачите. А як ви прокоментуєте все ж таки питання нашого глядача? Я би хотів більше прокоментувати саме ситуацію з посадками. Насправді, я з самого початку писав, чим тільки що була виборча кампанія, що сама розмова про посадки є, чесно кажучи, можна назвати жорсткіше брехнею. Тому що навіть якщо людину в чомусь звинувачують, особливо коли це злочини корупційні, це люди, як правило, з можливостями, з грошима, з впливами, з адвокатами, з процедурами, які потрібно дотриматись для того, щоб справа потім не потрапила в Європейський суд з прав людини і не була там скасована. Так от для цього технологічно менше ніж рік-півтора це тривати не може щонайменше за будь-яких розкладів. Тобто просто для того, щоб спочатку ведеться слідство. Потім людині пред'являється обвинувачення. Потім це обвинувачення читається адвокатами і після того попадає в суд. Суд починає його вивчати. Після того починається підготовчий процес суду, потім судові засідання, потім розгляди і так далі. Технологічно. Навіть якщо все буде відбуватися точністю з фразою там посадки будуть, технологічно забезпечити посадку людину по таким злочинам менше, ніж за рік-півтора, неможливо. А старі справи, які були відкриті? А ще ж кажу, а старі справи, їх потрібно теж... От справа там Мартиненка, да? Вона ж тільки зараз потрапила до антикорупційного суду, да? Я впевнена, що сама в судовому засіданні вона ще буде тривати там під рік. Гарантовано. Причому я мав дискусію, коли створював, писав законодавство по антикорупційному суду, я спілкувався з юристами, які готували цей законопроект. І вони пояснювали, які є купа підводних оцих рифів, пов'язаних з тим, щоб забезпечити все ж таки, щоб цей суд потім не розвалився, не перетворився просто в клоунаду. Ну, згадайте, що людина, яка має вплив і можливості, може перетворити будь-які судові засідання ще теж в клоунаду. Коли сотні заперечень адвокатів, ці адвокати міняються як щодня, після того вони вимагають розгляди справ і так далі. Тобто є купа можливостей для того, щоб затягувати ці справи. І, на жаль, якщо ми хочемо, щоб це було процедура дотримана, нам доведеться рахуватися з тим, що якщо і будуть посадки, а я не проти посадок, я хочу, щоб ті, хто справді був винен, був покараний. Але, вибачте, довести це потрібно саме в законному порядку. І щодо Гладковського, чому ж вибрали суму 10 мільйонів? Вибрали суму, яку йому пред'являють як те, що він начебто наніс шкоду. До речі, ця шкода ще й не доведена, але а як можна вимагати заставу більшу, якщо шкода на 10 мільйонів? Спочатку вимагали стовп, пам'ятаєте? Суддя обґрунтував, чому вона. Ми внесли заставу на суму, що розумієш. Але розумієте, людям цього не поясниш, люди цього чути не хочуть. І якщо ти обіцяв посадки, або не треба було їх обіцяти, швидкі посадки, або треба було вже наперед придумати, як ти це зробиш, не порушується закон, майже закон. Ви самі ж розумієте, що те, що обіцяв Зеленський, було заздалегідь неможливо було виконати, і або це робилось внаслідок того, що він цього не розумів, або свідомо брехав людину. Я думаю, що він не розумів. Я думаю, що він не розумів, що це таке. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок до студії. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Це Віктор з Харківщини. Я хотів, звісно, в юридиції мало зрозуміюся, але мене інтересує другий питання. Чого таким азартом адвокати такі азартні, коли захищають заможних клієнтів, і такі пасивні, і не безінтересні, коли простих громадян? Дякую, пані Ірино. В питанні місяця відповідь, тому що там, знаєте, є така, даруйте за просто річ, бабло перемагає зло. Якщо адвокат захищає людину за гроші, він її захищає дуже добре. Якщо це безкоштовний адвокат, як правило, не кажу про всіх, бо в мене є дуже знайомі хороші адвокати, які вони реально стараються, ну таких одиниці, вони захищають так, знаєте, аби збути з рук цю справу. І права була бабуся. Дуже важко буде пояснити цій бабусі, яка дзвонила саме перша, чому хлопчика, який вкрав там в магазині булочку, щоб поїсти, посадили зразу, а людей, які крадуть мільйони, їхню вину не можуть доказати, їхню вину не можуть довести через те, що вони накрали ці мільйони, за ці мільйони оплатили адвокатів, за ці мільйони вони мають можливість судитися в світових судах, в європейських судах, і їм, скоріш за все, за це нічого не буде. А ця, знаєте, кричуща несправедливість, я розумію, що вона є в наших людях, і не поясниш тій бабусі, що тут є нюанси, що тут є якісь моменти, і презумпція невиновності і таке інше. Вона розуміє, що її сусіда, який вкрав булочку, бо був голодний, посадили, а хтось краде мільярдами і нічого. Як ви прокоментуєте? Я з одного боку погоджуюсь, хоча це не тільки українська історія, так в усьому світі. Це не є дивовижно, що якщо людина багата, то навіть коли вона реально вчинила злочини, згадайте там історію з баскетболістами, який вбив людину, було начебто все доведено, але адвокати змогли переконати, що умовно ще були порушені певні процедури, і тому людина не понесла відповідальність за вбивство. Це така відома була історія. Але питання полягає в тому, що для того і існують вимоги щодо слідчих і прокурорів, що вони мають все робити з максимальним дотриманням кожної коми процесуальних норм. Тому що якщо вони ці норми порушують, а я знаю історії, реальні історії, навіть там, ну, попередніх років, коли свідомо порушували норми. Для того, щоб потім ти домовляєшся з клієнтом, я тут порушу норму, з клієнтом, з підозрюваним, я тут порушу норму процесуальну, це стане приводом, щоб потім справа в суді розвалилася в суди. Тому, умовно кажучи, і ми маємо дивитися не так вже на суди, і доволі часто мені доводилось говорити, що ми не усвідомлюємо, що проблема часто не в судах, що у нас вважається, що корупційні суди, і тому людей не садять в тюрму. Да ні, суддя ж не кат. Суддя не виносить рішення, що він не є обвинуваченим. Він лише визначає арбітра між обвинуваченням і захистом. І якщо внаслідок цього, внаслідок помилок чи навмисних дій правоохоронців людину не засудило, то у нас претензії мають бути не до суддів в першу чергу, а саме до правоохоронців. Чому ви допустили ті порушення і призвели до того, що ця людина покарана? Якраз до кадрової кризи у нас в Україні у правоохоронних органів і закону про люстрацію. Закон про очищення влади потрібно відкоригувати. Так вважає генеральний прокурор Руслан Рябошапка. Про це він сказав в інтерв'ю на телеканалі ICTV. Раніше Європейський суд з прав людини ухвалив рішення на користь чиновників, які підпали під люстрацію. Український закон про очищення влади, на думку європейських судів, порушив права державних службовців. Це була невелика чистка, це був кругообіг прокурорів у системі. Тобто ті, хто з місцевої прокуратури не проходили атестацію, вони переходили в вищестоящі органи прокуратури. Через закон про люстрацію, так, певна частина прокурорів була звільнена, але зараз є ризик того, що велика частка з них буде поновлена. Вона буде поновлена через суди? Внаслідок рішення Європейського суду з прав людини, в якому було констатовано порушення Україною своїх зобов'язань в рамках Європейської конвенції про права людини. Що ви з цим будете робити? Треба думати, і я думаю, що парламент в першу чергу має прийняти рішення відносно чинного закону про очищення влади і відповідним чином його відкоригувати, таким чином, щоб він відповідав європейським стандартам з дотримання прав людини. Пані Ірино, і питання до вас. Ми бачимо дійсно кризу певну у правоохоронних органів, що не можуть слідчі, прокурори якимось чином нормально підготувати справи, без помилок, таких, які потім будуть вважатися недопустимими і скасують усю справу. І ми бачимо зараз проблему, реально це закон про так звану люстрацію. Таким чином позвільняли дуже багату кількість кваліфікованих співробітників, і от уже зараз і європейські суди кажуть, що все ж таки, не по закону це все, не по-демократичному. Як ви можете прокоментувати таку ситуацію? Я можу висловити тільки свою суб'єктивну думку з цього приводу, звичайно. Як на мене, закон про люстрацію, якщо я не помиляюсь, він був прийнятий у 2014 році, він ще називався тоді закон про очищення влади. І це закон, власне, я можу його назвати просто політичним законом, який був цілено спрямований на те, щоб позбутися, а кругом зробити таку, якщо хочете, політичну розправу перед своїми попередниками абсолютно на всіх рівнях. І тому, можливо, деякі моменти з цієї люстрації мали б місце бути, якби з послідом не викинули немовля. Тому що ми бачимо по тих же правоохоронних органах, які починали набирати з нуля, а в мене, до речі, багато знайомих працювали саме слідчими в правоохоронних органах, дуже багатьох позвільняли, полишали одиниці. І вони кажуть, що це просто біда, тому що що таке слідчі? Слідчі – це база освідомителів, це база, звідки він береться всю інформацію, таке інше, не роблено руками. Їх повикидали разом з тими базами, набрали прекрасних, беззаперечно чистих і хороших фахових людей, але в них цього всього нічого немає. І їм треба все це створювати з нуля. Поки вони це все дороблять, не факт, що не пройде ще якась одна в нас революція, не прийметься ще один закон про люстрацію і так само не повикидають. Знову ж таки, подивіться, це стосується не тільки правоохоронних органів, це стосується дуже багатьох сфер нашої життєдіяльності. Я вважаю, що, наприклад, освітян, також знайома була з одною головою Київського районного відділу освіти, яку звільнили мотивуючи статтею під люстрацію, тому що вона працювала при Януковичі. Хоча я знаю, що це, знаєте, такий династійний вчитель. В неї там бабця вчитель, мама вчитель, всі батьки вчителі. Її просто так співпрацювали. виступала, що вона так працювала. Ну, і коли ми з нею говорили, вона абсолютно була аполітична людина, нікого ні на які мітинги в житті не виводила, так вийшло. Тому я говорю ще раз, я також вважаю, що закон про люстрацію, він просто погано, по-перше, він погано законодавчо прописаний, що дає змогу міжнародним організаціям стверджувати, що він порушує права людини. Як на мене, він порушує права людини. Ну, це ще раз скажу, моя суб'єктивна думка. Дякую. І пане Борисе, як ви вважаєте, все ж таки попередня влада розуміла, що цей закон порушує європейські стандарти правосуддя, і це їх не зупинило для того, щоб створити таку політичну розправу і таким чином залишитись при владі з монопольним становищем, щоб самим будувати і виставляти на посади правоохоронців? Тут проблема, на мій погляд, взагалі складніша, і вона ширша, ніж просто питання правоохоронців, наприклад. Я пам'ятаю, в 2014 році, коли вони готували цей закон, а він був ще жорсткішим з точки зору норм, але тоді були дискусії, в тому числі з представниками Євросоюзу, по цьому закону, і вони певні норми відкоригували. Тому значною мірою норми, які були прописані в цьому законі, вони були узгоджені з нашими європейськими партнерами. Але тут я погоджуюсь ось чим, з тим, що така модель очищення влади, вона не працює. І, на мій погляд, проблема має бути вирішити зовсім інший спосіб. Причому теж не, скажімо, він такий багатошаровий в цьому випадку. Бо я, наприклад, переконаний, я давно цю ідею відстоюю, просто як економіст, да? як менеджер, був керівником організації, що має бути суттєво змінений кодекс про працю, кодекс законів про працю, і по великому рахунку має бути процедура, яка би дозволяла би керівникам звільняти своїх підлеглих. І, уявіть собі, в Сполучених Штатах, в принципі, будь-яку людину можуть звільнити, причому йому кажуть, ти звільнений, йому навіть не дають дойти до свого стола. Їм кажуть, ваші речі винесуть вам на прохідну, щоб вона нічого зі свого стола не могла забрати. І це є нормою. Таким чином, з одного боку, це дуже жорстко, таким чином дуже легко звільнити будь-яку людину, не порушуючи закон. Це норма стосується всіх. З іншого боку, чому я кажу, що це така багатошарова проблема, тому що, з іншого боку, так, в такий спосіб можна звільнити всіх, але хто тоді буде виконувати професійні обов'язки, там, слідчі і в інших інституціях? І от тут якраз і з'являється ця процедура, має бути процедура відповідальності політиків і державних чиновників, бо якщо ти отак просто легко можеш звільнити людей і потім залишитись без професіоналів, то, умовно кажучи, тебе точно так же можуть звільнити, от сьогодні на сьогодні звільнити з посади, бо ти внаслідок того, що ти розігнав фахівців, ти не можеш нічого зробити. Я мав дискусію, в тому числі в приватному режимі, з Юрієм Луценко з приводу органів прокуратури. Бо я вважав і вважаю, що там потрібно очищати все, під ноль. Там настільки корумпована система ще з часів Вишинського, що там поміняти просто в людях неможливо. Якщо людина там пробула 5-7 років, все, вона з етичної, моральної точки зору перетворилася в той етичний непотріб, який вже мати з людиною справи неможливо. Це моя суб'єктивна, але я кажу. Тому я вважаю, що там потрібно було все міняти, всіх міняти. Але Луценко мені відповів на це. Він каже, дивись, якщо я так зроблю, по-перше, фактично, я залишуся взагалі без людей на якийсь момент, а всі справи кримінальні, ті, які мають бути розслідуватись сьогодні, від мене ж чекають не тільки, щоб я провів очищення влади, але від мене вимагають і проведення діяльності, щоб були там ті самі посадки, були затримання, були розслідування кримінальної справи. Каже, я в цьому випадку фактично це зробити не зможу, тому що просто не буде кому це робити. І крім того, виступав в нинішній вже Генпрокурор. А ви знаєте, що те, що вони за тою процедурою, за якою вони зараз звільняють людей, і були ж заяви там Гарапатюка і деяких інших, кого позвільняли, вони сказали, що вони це будуть простовувати в судах і з великою ймовірністю виграють ці суди, тому що їх точно так же звільнили зараз з порушенням певних процедур, що створить передумови, щоб їх потім, щоб вони мали можливість повернутися на посади. Дякую, дякую. І в нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Я з міста, і вечір вже, я з міста Кременчуга. І я оце дивлюся вашу програму завжди читаю. І дивлюся, оце ж люстрація. От люстрації почали, ну, почали не з того. Понімаєте, порозгоряли іменно фахівців. А понабирали отету спорот, понімаєте, ви візьміть в міністерстві, ну, поліції в нас. Подивіться, дівчата, котрі стояли на трасі, трасові дівчатки, зараз роблять у нас у поліції. І все нормально, понімаєте? Дякуємо вас. Ваше питання зрозуміло, пані Ірино. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, як тільки набралася нова поліція, скільки було трагедій? Як вони попадали під кулі, скільки було вбито поліцейських нових, які попадали... дуже змінилася. Ну так, попадали під кулі, пам'ятаєте, їх просто розстрілювали через те, що вони тупо не мали досвіду, вони не знали, як себе поводити в такій реальній, не намальованій ситуації, не вигляді гри, а реальній ситуації. Це також інший бік медалі. Ну а то, що понабирали свіжих людей, а де їх брати? Брали, звідки могли взяти. Але ще що стосовно прикладу світу, Америки, що там можуть звільняти людей вільно, але там так само вони так само можуть поновитися на тій роботі через суд. Вони можуть подати в суд і можуть виграти цей суд, якщо їх несправедливо звільнили. З другого боку, ви бачили, дуже багато питань є до нового трудового кодексу. Звісно, його міняти треба. Йому 50 років. Це вже, ну... Ну, а в Польщі, наприклад, теж радянський трудовий кодекс, вони там... Вони його модифікували трошечки. Вони його модифікували. Так, а ми ж теж проходили певні зміни цей трудовий кодекс. Так, але дивіться, з одного боку, можна зрозуміти роботодавця, так? Він хоче позбутися якихось там людей. І якщо брати, наприклад, державні органи, ну, я колись працювала на Першому національному каналі, даруйте, да? Звільнити людину з Першого національного каналу нереально, взагалі. В принципі, ніяк. Тобто вас не звільняли досі? Ні, я працювала там по контракту, мене якраз можна було звільнити. А людей, які працювали в штаті, мається на увазі штатні працівники, його звільнити ніяк. Тут я можу зрозуміти роботодавця. А з другого боку, для такого випадку повинні бути захищені права найманих робітників, повинні працювати профспілки. І такі закони, як Трудовий кодекс, повинні виробляти разом роботодавці і профспілки. Тому що ці норми, які хочуть там прописувати, наприклад, що звільняти вагітних жінок, чи звільняти, поки людина перебуває на лікарняному. Ну, вибачте мене. Мені здається, що це вже перебор. Звісно, ви можете сказати, що люди спеціально на лікарняні, люблять собі лікарняні. Але якщо людина реально хвора і її звільняють, такий випадок також може бути. Тому такі закони повинні дві сторони виробляти. Не лише роботодавців думка повинна враховуватися, але і найманих робітників виглядів профспілки. А оскільки профспілки в нас зараз майже ноль, то я навіть не знаю, хто буде захищати права роботодавців. Навіть зараз профспілки не залучають до... обговорення щодо законодавства і зміни трудового кодексу. Я навіть не можу назвати вам сильну профспілку. Раніше була профспілка гірників, я пам'ятаю, вчительська профспілка була, та журналістська профспілка, як працювала. А зараз все таке слабеньке. Ні, журналістська профспілка працює. Томіленко, особисто Томіленко, можемо респект і повага. Тому що я знаю, як він захищав, не дивлячись ні на що, навіть коли це було шкідливо для його особистого іміджу, захищав канали різні. Пане Борисе, а як ви прокоментуєте запитання нашого телеглядача щодо звільнення усіх адекватних працівників з правоохоронних органів, а ті люди, які прийшли їм на заміну, вони якимось чином не квапилися щодо підвищення свого професійного рівня? Ну, потрібно згадати, що ті професійні працівники Міністерства внутрішніх справ, вони дуже непогано попрацювали за часів Януковича і до Януковича. І, на жаль, це утворилося, як була така каста прокурорська, найбільш криміналізована по великому рахунку, тому що вони мали можливість і вести слідство, і представляти інтереси в суді, тому вони мали всі можливості будь-яку справу і розвалити, будь-яку справу тягнути, навіть коли вона не має жодних можливостей. І коли ми розділили ці функції, то ми вже зробили дуже великий крок в тому, щоб, скажімо, зменшити можливості для зловживання корупції з боку правоохоронних органів. Але це дуже спірне питання. Ні, насправді це не спірне питання. Так побудована вся система. Потрібно нагадати, що оця норма, про яку я згадав, вона була записана в Конституції в 96-му році, і ми її фактично 20 років не реалізовували. Тому що в цьому не було заінтересовано. У нас в Конституції написано і безкоштовне лікування, і освіта теж безкоштовна. Тобто багато що написано. Ця норма розподілу функцій прокуратури, вона є загально прийнята в світі. І ми це не робили, тому що в цьому була зацікавлена система прокуратури і була зацікавлена влада. Бо той, хто контролював генпрокурора, фактично ставав царем і Богом, тому що міг і будь-яку справу вести до суда, і будь-яку справу розвалити. Що змінилося зараз? Ні, зараз змінилося, тому що коли... Зараз в чому відмінність? Бо зараз, якщо веде справу слідчий, бо саме слідчий веде справу, то, умовно кажучи, прокурор з цією справою, він не може забрати справу собі, як це було раніше. Раніше, для того, щоб розвалити справу, будь-яку справу, прокурор міг написати постанову про те, що він забирає справу слідчого, забирає під якимось приводом прокуратуру. І що потім відбувається з цією справою, це окрема історія. Такі справи розвалювалися дуже легко. І документи пропадали, і... Так, а зараз просто прокурор може сказати, що ця справа не є фактичною, там недостатньо доказів і закрити. Ні. Насправді, враховуючи, що у слідчих і у прокуратури з'явився конфлікт інтересів, так побудовано в усьому світі система. Це не українська... Так, а де тут конфлікт інтересів? Ні, конфлікт інтересів полягає в тому, що якщо слідчі... Ви ж зрозумієте правильно, в чому конфлікт між НАБУ, керівництвом НАБУ і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Влада конкретно. Ні, у них конфлікт пов'язаний з тим, що якщо слідчий веде справу, а потім прокурор каже, що справа не готова, то хто в цій історії винний? Вони один одного починають звинувачити, і в цьому конфлікті насправді виграє сама справа. Так побудована. Замість того, що працювати, вони конфліктують. Ні, а ви знаєте, що я скажу? Колись я мав розмову з одним із таких вже похилого віку людини з Європи, яка займалася правоохоронною системою. Він сказав, що те, що у вас конфлікти, ви дивіться на цю історію не з точки зору сьогодення, а довгострокового виміру. Тому що насправді цей конфлікт, він поступово буде примушувати їх. Вони ж конфліктують, а зараз змушені по справам і Гладковського, і по іншим справам виступати вже разом. Конфлікт інтересів, якщо ми беремо ДБР і НАБУ, він полягає саме в тому, що ДБР, що НАБУ, вони розслідують справи проти топ-чиновників. А у них різна... Ні. Це топ-чиновники, і вони сваряться таким чином за конкретні справи. Є справи корупційні. Чиновник може здійснити корупційний злочин, і цей злочин розслідується НАБУ. А є злочини чиновників службові і так далі. Але це теж дуже спірне питання, тому що топ-чиновники в конкретному випадку щось зроблять корупційно, то це вже національна безпека і це вже зрада. Якщо ми дивимося розділено, то зараз є ДБР, є НАБУ і є органи прокуратури. І це правильне розділення. Це абсолютно правильне розділення. Тут якраз я вважаю, що ми за ті роки попередні ми зробили дуже важливий крок стратегічний з точки зору того, що система вибудована правильно. Зараз залежить від того, щоб ці правоохоронні органи почали діяти, по-перше, професійно. Бо, ще раз кажу, величезна проблема наших правоохоронних органів в тому, що вони значно менш професійні, ніж адвокати. Вони часто-густо не можуть конкурувати з адвокатами. І причина в цьому теж часткова люстрація, так? Ні, ще ж так була завжди. На жаль, час дуже, все ж таки, замало часу. І переходимо до іншої теми. Шумен Сергій Сивохо став радником секретаря РНБО. Він опікуватиметься питанням реінтеграції та відновлення Донбасу. Про призначення Сивохо написав на своїй сторінці у Фейсбук він сам. Далі цитую. Починаю тиждень на новій посаді. Для мене це велика відповідальність. Планів – неймовірна кількість. Попереду багато складної і важливої роботи. Кінець цитати. Креативний продюсер 95-го кварталу Сергій Сивохо був кандидатом від «Слуги народу» на 49-му окрузі у Донецькій області, але вибори програв. Пані Ірино, як можете прокоментувати таку новину і що чекає нашу Раду національної безпеки та оборони? Не хочу, при всій повазі до Сергія Сивохо як людини-актора. Краща кандидатура, ніж Турчина була. Ну, ви знаєте, з іншого боку, з точки зору, краще починати вчити людину з нуля, ніж переробляти її з того, що вже було. Але, ну... До речі, така сама логіка присутня у усіх партій «Слуги народу». Ну, я вам скажу по-іншому. Ви ж бачите, при всій повазі до всіх людей, які, наприклад, вибрані в Верховну Раду, більшість з них, третина, 2/3, по-моєму, якщо не помиляюсь, взагалі ніколи не були причетні ні до політики, ні до управлінської роботи і так далі. Починаючи з весільних фотографів, тамади і таке інше. Функція цих людей зводиться тільки до одного, правильно, натискати кнопку. Хай не ображаються, але так і є. Більшість просто з них тупо натискає кнопку. І я бачила частини журналістських опитувань, коли їх щось питали по темі, більшість людей, вони абсолютно, маю таке враження, що навіть не відкривали ці закони. Їм сказали за нього проголосувати, це і не проголосувати. Все, люди голосують і проголосують. Є там розумні люди, та ж Ірина Верещук, там багато толкових людей є в «Слузі народу», але їх одиниці також. Чому я привела цей приклад? Аналогія. А раніше Тарас Гаврилюк чи як? Таке саме, але їх було мало. На соціальному ліфті піднялися люди, але їх було набагато менше, ніж зараз. І тому така сама історія тут. Це не факт, до речі. Якщо ми просто бачимо кнопкодавство, що є людина, що немає, значить, ви підтримуєте цей законопроект. Просто зараз кнопкодавство видозмінилося трохи. Можливо, але про Сивохо я говорю, це той самий випадок. Його справа буде тільки, знаєте, як на мене, піддакувати і слухатися старшого, що старший скаже. Щоб це просто буде своя людина в своїй структурі, яка не буде заважати працювати. Але знаєте, що я хотіла сказати? Що ми завжди міняємо людей, замість того, щоб ламати систему. Тому що, знаєте, є сказка про дракона. Як рицар вбивав дракона, приходив в цю печеру, бачив ці багатства і сам перетворювався в дракона. І ця історія була безкінечна. І не могли подолати цього дракона. Я маю певне відношення до Україно-Ізраїльського інституту стратегічних досліджень. Я вам хочу сказати, я не скажу, що в Ізраїлі цю проблему з корупцією вирішили. Ні, там також присутня корупція. Но там є певні правила, певна поламана, ну не поламана, інша система, ніж в нас, для державних чиновників. Там державний чиновник заключає договір з державою. І ніяка нова команда, нова політична команда, нова команда не може поміняти, може міняти тільки певних там самих ключових гравців. Інші посади людина заключає договір з державою на 10, на 15 років. В неї є дуже високі обов'язки і дуже великі преференції. Цій людині дається там іпотека під менюсічкий процент, діти її вчаться, страхування і так далі. Але якщо ця людина візьме хоча б там копійку взятки, так, хабаря, в неї вовчий білет на все життя, її більше ніде не візьмуть на роботу, на державну і так далі. Тому там корупція чуть-чуть менше, в рази менше, ніж в Україні, і чуть-чуть вони більше бояться закону, ніж нас. Люди просто зважують, як нормальні, що мені вигідніше, мати ці преференції чи одноразово взяти собі якийсь хабар. Дякую. Пане Борисе, як ви прокоментуєте таке призначення в РНБО? В 95-му кварталі є ще багато сценаристів, гримерів і інших людей, освітлювачів, які можуть бути зайняті на високих державних посадах. Ми віримо в 95-й квартал. Чи Ліна була представником парламенту свого часу? Була, нічого. Ну, тут ще скажу, на жаль, ми просто, це так, жарт, безперечно, ми жартуємо, а ми не усвідомлюємо, що те, що ми маємо на сьогоднішній момент з точки зору економічного стану, 15 кварталів поспіль у нас зростає економіка, ми маємо певну стабільність курсову, зростання економіки. Вони не такі великі, як би ми хотіли, але ми його отримали, 15 кварталів. Якщо ви думаєте, що це досягнення цієї влади, ні, це досягнення минулої влади. За рік-півтора ми зможемо оцінити, що зробила ця влада. У мене є великі сумніви, що той рівень компетенції, який є у людей в цій владі, починаючи від народних депутатів, урядовців і РНБО, що він забезпечить нам хоча б той самий рівень зростання. Але ми бачимо, як Петро Порошенко теж, коли прийшов до влади, своїх кумів, друзів, родичів, порозтикував крізь у владі. Кум його був генпрокурором, під нього закон міняли. Що я скажу, але при всьому цьому це були люди не з вулиці. Це були люди, які пройшли і політичну систему, і менеджерську систему, і так далі. У них був певний досвід. Тут же ми справді набрали, я знаю, депутатів дітей. в прямому сенсі діти. Ти з ним говориш, його обняти, плакати хочеться. Але при цьому конкретно люди, яких привів Порошенко, в них великий досвід був при всій повазі. Ще ж кажу, але при цьому тому саме у нас... Можливо, це все ж таки краще? Ні, так в даному випадку той досвід, який був, ми з 2014 року, де країна стояла просто на межі ліквідації державності, ми її зберегли. Ні, почитайте інформацію і російську, і так далі. Вони були переконані, що українська державність до кінця 2014 року зникне. Це теж дуже спірне питання. Воно спірне з точки зору того, що наше суспільство виявилося сильнішим. Особливо, якщо ми просто читаємо договори, і сам Порошенко замішаний в конкретних справах щодо купівлі вугілля з Панами, яке заводилося в Україну з залізними дорогами. Знову ж таки, ви оперуєте, немає жодної кримінальної справи, де б Порошенко не проходив би в якийсь момент хоча б підозрюваним. На жаль, просто у нас ефір вже вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!